Дроздов, Фаріон, Юринець – про прямі переговори з Путіним. Зеленський, звертаючись до депутатів із щорічним посланням, заявив, що ми не зможемо зупинити війну без перемовин з Росією. Та чи варто домовлятись з ворогом і на яких умовах? Який сценарій використає Зеленський, аби втриматись при владі, зважаючи на те, що рейтинги «Слуги народу» після прес-марафону покотились ще більше вниз? Великий першогрудневий путч. Минулого тижня Володимир Зеленський заявив про державний переворот, який планують на 1 грудня. Він мав відбутись за участю представників Росії, а також бізнесмена Ріната Ахметова. Ставимо крапки над «і» у питанні повалення влади. Хто у цьому зацікавлений та якого ефекту хотіли досягти заявою про переворот президент і його офіс? Усе найважливіше у четвер, 2 грудня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.